Ми переклили дорогу, бо ми їдемо, кожен день маємо їхати в село Васильовці. Ми невозможно їхати, яма на ямі. У мене батьки старі, 90 років мають. Мені треба кожен день їхати. Невозможно, невозможно. Машина портиться, нічого не... Що ще можна сказати? Без лад тут робиться. Я самовільно прийшла. Я вчора побачила ту об'яву. Ми їхали з села, побачили об'яву, на рану в 8 годині прийшли підтримати акцію. А ви думаєте, це допоможе? Думаю, допоможе. Люди в других місцях перекривають, допомагають, і ми так рішили. Дорогу перекрили, тому що ми кожен день їздимо на роботу і нам потрібно добиратися 20 кілометрів, ми самі з Вербівців. І виходить, що ми добиваємо машини, попадаємо в гроші, платимо ж податки по-любому, правильно? Повинні зробити нам дорогу. А ми попадаємо і так в гроші, добиваємо свої машини і так не нові, тому що їздити неможливо, ні маршрутками, нічим. Маршрутки вже добиті, скоро вже говорять маршрутчики, що взагалі не будуть їздити, бо вони не будуть мати чим їхати, вони просто йдуть в мінус. От тому ми і підтримали людей. Ми їхали на роботу, відпросилися з роботи, от і стали і підтримали людей, основних людей, які вже перту стояли. Скільки будете стояти? Чого ви вимагаєте? Ми вимагаємо, щоб зробили хоча б більш-менш полотали цю дорогу. Ми не вимагаємо тут робити нам автобам. Хоча б так, як того року зробили б ямковий ремонт. Все. Нам більше нічого не треба. Будемо стояти, поки нам не дадуть якийсь результат хоча б. Перше, я хочу сказати одно, що їхавши, я не такий аж багатий олігарх, як кажуть, що маю багато грошей. Їхавши, я кажу, раз по цій трасі, як за колесо, як в транспорті, як сидить, зрізало себе. Ну, а воно стоїть все-таки гроші. Другий раз їду в Садгорі, як друге колесо зрізалося. Як два колеса, як протектор нормальний, все нормальне. Я кажу, ну, звідки ті гроші брати? Як мені, як кажуть, як я маленький, худенький, кажу, ще сім'ю треба годувати, дітей піднімати. Я кажу, за що я можу жити тоді? Ну, вертольот купити я не можу, бо їхав би по воздусі, кажуть. Ну, не то, що я кажу, ямки виробити, зробити нормальні дороги. Я кажу, скільки грошей вивозиться з України? Я трошки вмію рахувати гроші, як кажу. Скільки вивозиться з України, я кажу, ці дороги могли за 2 роки бути всі по Україні зроблені. Я кажу, трошки треба, щоб ті правителі, які у нас керують, це йде зверху і з великої... З Києва будемо говорити, я кажу, щоб трохи думали за цей народ. Якщо вони не думають, я кажу, то не знають, мені кажуть, автобати треба купляти. Тим скорої допомоги, якраз їх пожарні. Я не собі пишу. Але діло в тому, що їхні вимоги правильні. Кінецькі ціни хвати грабити цей народ, ваш і мене. Треба, щоб знати і дядо робити. Ну, а чому я кажу, такі енергії? Київ теж можна поняти. Або я зараз чаю, я чи не знаю. Вони приїдуть, вони на дерево приїдуть. Тому що дорога не робиться, розумієте? Кожен день добиратися на роботу, диски гнуться, все, машина виходить з строю. Ходова, все, і так далі, розумієте? Того року дорогу перекрили. От там були перекриті дорогу. Ямковий ремонт махом, гроші знайшли, знайшли, значить тепер є гроші, розумієте? А вибори прийшли, все, дорога забулася, розумієте? Це до виборів зробили було ямковий ремонт, а тепер все. А потім казали, що після ямкового ремонту буде сплошний ремонт. Де той сплошний ремонт? Немає сплошного ремонту. І тому ж дорогу перекривають. І хто буде це терпіти, розумієте? Хто буде добиратися? А скільки буде стояти? Ну поки от зараз з району хтось підійде, може Папіїв підійде відтувати. І зараз це буде хлопці говорити, що як до чого, як далі мають їхати, цей народ до роботи.
Сиділи би, коли спергували, як у тебе, щоб взяли, як у тебе. Хочу привітатися з нашого міського районного раду. І хочу, як ви довели до состояння таку дорогу на Заставну. Я саме Чернівців, але теж і те, що в мене живуть в Ослоїцях. Їм по 90 років, я повинен через день, щодня їхати до них, бо вони слабують, старі люди. Це не ями, це басейни тут. Тут страшне, що робиться. Шарові летять, диски летять, усе. А ремонт це дуже дорогий зараз на ці авто. Куди не під... І як нам по-другому рішити, щоб вони зробили нам хоча б ямковий ремонт? Тому році, коли перекрили цю дорогу, вони обіцяли перед вибором, ми лише ямковий зробимо і зразу буде капітальна дорога. То й подивіться, от самі проїдьте. Я прошу Михайла Попіва, нехай він хоч два рази у день проїде по цій дорозі. Як він буде? Що він буде говорити? І ці всі, а вони все по це. Гроші є. В тому році я знаю, що 37 мільйонів від Чернівців до Заставни взяли за цю дорогу. Що це коштує стільки грошей? То все по кишеням все поросталювали. Це був ямковий ремонт. А у людей більше вже немає сили терпіти цьому. Немає. Це страшне, що робиться. І скажіть, де ще є така дорога? Більше нема ніде. Тільки в Ословівці, це Кучерів, Задубрівка. Покажіть, де гір? По Чернівецькій області, де Кіцмаді, Коломия і куди не їдеш все. Де гірші? Я сам з Миткова, але я об'їжджаю всю Україну. Я їздю на Київ, і на Тернопіль, на Франківськ, на Стрій. Такої дороги, як от сюди, в сторону Миткова, такої дороги немає ніде. Ніде. От у Лужанах зробили. На Тернопіль дорога ідеальна. Ідеальна дорога. На Хмельницький. А це яка дорога? Що не видите, що це творить? Це шкода цих автобусів, це невозможно робити. Це сутку відробляєш так, якби на полігоні якимось. Звісно, що підтримую. Люди праві. Ви думаєте, що це допоможе? Думаю, що так. Да. Ну а як на що більш надіятися? Як від весни ніхто нічого не робив, ну хоч зараз ми щось. Але ще не їдемо. Яке може бути тут ставлення? Ну як ви думаєте, що тут вже говорити? Тут, по-моєму, без слів вже. Пора вже братися за роботу, мабуть. Тобто ви підтримуєте людей? Звісно, підтримую. Дивіться, яка пора вже. Давно-давно пора було дорогу зробити. Це вже який період, скоро осінь. Що видно, що десь не буде? Сила машин. Що це нам теж треба? Yeah.
А ми кожен день є. А не кинули з того, Де ті гроші? Скільки люди скидають? Скільки з машин кожен знімають? Де ті гроші? Говори нормально. Які ви з того зробили? Що тут дадуть? Хоч трошки полатають цю дорогу чи ні? Коли ви? Кому роки? Через дорогу! Знаєте, це дорога на обслуговування, і власником її є служба автомобільних доріг і Чернівецький облавтодор. Вони їх обслуговують, оце їх треба питати. Ми неодноразово, як адміністрація і районна рада, зверталися, і навіть на сесії районної ради заслуховували службу автомобільних доріг керівника. Значить, вони прозвітували про це. От тільки що я мав розмову із заступником, який сказав, що буде ця дорога ремонтуватися, але... говорять, що цього тижня, але оце те, що вони говорять. Решта, як кажуть, у цьому. Ну, ми звертаємося постійно і дивимося за цією дорогою, але служба автомобільних доріг, ви знаєте, якщо розібратися по цьому, минулого року у нас був звільнений і начальник райавтодору, і головний інженер. На даний момент все залишилося, як і було.